Наступне завдання – це вправа перша, сторінка 114. Exercise 1, page 114. Читаємо паралельно два тексти. Один з них в теперішньому часі, один в минулому. Перекладаємо усно. I get up at 7 o'clock in the morning. Я встаю о 7 годині ранку. Паралельно з ним текст у другій колоночці, будь ласка. Ось він. Ось він. I got up at 7 o'clock in the morning. Я прокинувся о 7 годині ранку. Знову переходимо до першого стовпчика. I wash my face and make my bed. Я умиваю своє обличчя і застеляю ліжко. I washed my face and made my bed. Я умив своє обличчя і застелив ліжко. I have breakfast at 7:30 and go to school. Я снідаю о 7:45 та йду до школи. I had breakfast at 7:30 and went to school. Я поснідав о 7:45 та пішов до школи. My lessons start at 8:30. Мої уроки розпочинаються о 8:45. My lessons started at 8:30. Мої уроки розпочалися о 8:45. I come home at 2 o'clock. Я приходжу додому о 2 годині. I came home at 2 o'clock. Я прийшов додому о 2 годині. I do my homework, watch TV or play with my friends. Я роблю домашню, дивлюсь телевізор чи граю з друзями. I did my homework, watched TV and played with my friends. Я виконав домашнє завдання, подивився телевізор та погрався зі своїми друзями. Будь ласка, ось вправа перша, сторінка 14.